Встановлене росіянами тимчасове припинення вогню на різдвяні свята є провокацією, вважає Сергій Гайдай. Їм потрібен просто час для того, щоб підтягнути більше військ, підвести більше техніки, підвести більше снарядів. Все, не можна вірити Росії, жодному їх слову. У мобілізованих до армії окупантів є плани здатися у полон, заявили напередодні на брифінгу Сил безпеки і оборони України. У разі прориву силами оборони України, оборонних рубежів російських окупаційних військ на лінії Сватова-Кремінна та відповідно перенесення бойових дій ближче до міста Луганськ, значна частина військовослужбовців підрозділів 2-го армійського корпусу, особливо з числа мобілізованих на тимчасово окупованих територіях, планує здаватись в полон. За добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах Стельмахівки, Макіївки і Площанки. На Куп'янському напрямку зафіксовано ворожий вогонь у районах населених пунктів Куземівка, Новоселівське та Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку вогневого впливу зазнали Макіївка, Площанка, Кузьмине та Діброва на Луганщині. В окупованому Сєвєродонецьку гуманітарна ситуація залишається складною, вважає Олександр Стрюк. Туди перебувають в досить складних умовах за відсутності світла, газу, тепла здебільшого. Да, в деяких районах міста окупаційній владі вдалося відновити, але це епізодично і казати про тотальне відновлення не можна. Погодні умови найближчим часом погіршаться, що може призвести до досить серйозних ускладнень.